Доброго дня, шановні телеглядачі. Хочу вам нагадати, що 23 березня – це всеукраїнський день боротьби із захворюванням на туберкульоз. На жаль, нині туберкульоз є цією інфекційною хворобою, від якої найчастіше помирають у цілому світі. І до того ж, із суто соціальної хвороби він переріс у загальну небезпеку. Чому? Про це ми і будемо сьогодні розмовляти в нашій програмі «Діалог» із завідувачем протитуберкульозного диспансеру Світланою Іванівною Зеленяк. Вітаю вас у нашій студії. Добрий день. Отже, Світлано Іванівно, з часу нашої минулої зустрічі в ефірі Виноградівського телебачення пройшов певний час. Чи можете ви нас радо повідомити, що захворювання на туберкульоз зменшилось чи ні? На жаль, епідемія туберкульозу в Виноградівському районі і загалом по Україні є стабільно несприятливою. Напружена ситуація, напружена. Так як багато є випадків, нових випадків захворювання на туберкульоз. Хворіють в основному люди переважно молодого віку, працездатного віку і в основному мужчини. Я хочу сказати, що туберкульоз – це інфекційна хвороба, яка передається повітряно-крапельним шляхом. І так як наш Виноградівський район є густо населений район, тобто дихає людина один одному у потилицю, як кажуть по-народному, і дуже легко заразитися цим шляхом на туберкульоз. Але туберкульоз уражає не тільки легені, він уражає і всі органи – кістки, нирки, печінку, всі, крім нігтів і волосся. І тому туберкульоз є небезпечною хворобою, якої треба берегтися. А чи існує у нас зараз проблема відмови від щеплень, від туберкульозу, пробамонту? Чи немає цієї проблеми? Запорукою не захворіти на туберкульоз є вакцинація туберкульозу і ревакцинація. Тобто вакцинація туберкульозу проводиться дітям у пологовому відділенні після народження на третій день. І після вже проводиться у дітям, у яких у 7-річному віці, у яких немає, не привився імунітет до туберкульозу. Для того, щоб визначити, чи є імунітет, чи немає імунітета в дитини, дітям роблять щороку реакцію МАНТУ. Але, на жаль, багато батьків відмовляються від цієї проби, вважаючи, що то є небезпечно. Але я хочу завірити, що то є лише проба, яка необхідна для діагностики стану імунної системи проти туберкульозу вашої дитини. Тому я можу відмітити покращення, що вже набагато менше відмов від туберкулінодіагностики, від реакції МАНТУ. І цим ми можемо вже сказати, що вже ситуація покращилася у дитячому контингенті, середовищі. Я пригадую, що раніше існувала проблема людей, так би мовити, соціального дна, яких трохи ненасильно госпіталізовували, примушували лікуватися. Як зараз справи тут обстоять? Так, ця проблема досить актуальна була в нас. І залишається, тому що в основному хворіють туберкульозом не тільки соціально дезадаптоване населення, хворіє всі верстви населення, всі соціальні групи. Групи культурні, інтелігентні, які десь захворіє людина на туберкульоз, це лікувати легко, тому що людина сама хоче лікуватися, розуміє і все. А дезадаптовано соціальні верстви населення, які зловживають алкоголем і такі другі чинники соціальної дезадаптованості населення, відмовляються від лікування, відмовляються від флюорографічних обстежень.
І тому раніше в нас були такі випадки, що в нас треба було, ми притягали до примусового, до примусової госпіталізації хворих, притягали, просили допомогу у міліції, у місцевих органах. Але загалом, в основному, вперше виявлений туберкульоз у нас у Виноградівському районі населення, ми госпіталізуємо в ОТМО фтизіатрія в Ужгороді, в обласному тубдиспансері. І рецидиви, які трапляються і досить нерідко у нас у Виноградівському районі, ну, як і взагалі, госпіталізуємо у тубвідділення районної лікарні. І хронічні, також і хронічні форми туберкульозу лікуються тут. Ну, основними симптомами захворювання є підвищена температура, яка тримається, і так, кашель. Тривалий кашель, підвищена температура, безпідставна втрата ваги, нічна пітливість підвищена температура, ми вже казали, так, що є. Так. Ну, якщо людина знайшла в собі ці симптоми, звернулася вчасно на обстеження, пройшла лікування, мені цікаво, чи є гарантія, що ця людина більше ніколи не захворіє на туберкульоз, чи не існує такої гарантії? Я хочу сказати, що ці симптоми, коли вже в людини є, то вже людина не на ранній стадії. Бо на ранній стадії людина може вважати себе здоровою, відчувати себе здоровою і не звертатися до лікаря. Але якщо планово проходить флюорографічне обстеження і виявляється, це мала форма туберкульозу, її легко лікувати. Ця форма туберкульозу у нас вилікується 99% і навіть без залишкових змін. Але у тому випадку, якщо людина і навіть при цих симптомах, і навіть є в нас випадки, і що приходять у занедбаних випадках, коли вже є і розпад у легені, людина, яка сумлінно ставиться до свого лікування, лікується безперервно, виходить практично здоровою, тому що діагноз залишкові зміни після вилікуваного туберкульозу – це є практично здорова людина. Але людина із залишковими змінами, яка вже вилікувала, яка хворіла, залишається в нас на диспансерному обліку від 3 до 10 років. Малі залишкові зміни у нас на диспансерному обліку обстежуються 3 роки, великі залишкові – 10. Чому? Тому що даю відповідь на ваше запитання, що ніколи немає гарантії, що не може бути рецидив. У людини може бути якийсь стрес, якесь перенапруження чи інфекційна якась хвороба, ослаблюється імунна система і туберкульозна паличка. Може знову попасти друга, реінфекція, а може та, яка там іще залишилася і дрімає собі тихенько, там може вона підняти свою, показати силу. Але будемо сподіватись на позитив. Так. Я знаю, що всесвітні фонди допомагають заохотити, проводити лікування людей, не переривати. Які новинки в цьому є? Так, тепер у нас дуже приємна є новина, що глобальний фонд виділив кошти для соціальної підтримки хворих на туберкульоз. Тобто медико-соціальний супровід. Медсестра Червоного Хреста веде лікування хворого, амбулаторно контрольоване лікування, тобто кожний день під її контролем хворий приймає медикаменти. І в тому випадку, якщо хворий 14 днів, 15 днів безперервно приймає лікування, на 15-й день хворий отримає соціальну підтримку. Це досить велика така соціальна підтримка. 100-150 гривень іде на один той начебто споживчий кошик, ота соціальний пакет продуктового набору. І враховуючи те, що отримує хворий це два рази у місяць, якщо він вчасно лікується, я думаю, що реально над цим задуматися хворим. І взагалі ми бачимо, що підтримка є хворим, і нам, як медикам, я думаю, що це теж буде підтримка, що хворі не будуть переривати лікування. Ну і не секрет, що існують професійні захворювання у медиків. В цьому році чи заразився хтось на туберкульоз, чи ні?
серед медиків? Ну, існує такий стандарт інфекційного контролю, якого повинні дотримуватися всі у всіх медичних закладах, і навіть пенітенціарних закладах, і в закладах довготривалого перебування людей, які вимагають цей інфекційний контроль вимагає дотримання вимог інфекційного стандарту, щоб не заразити здорову людину. Тобто, щоб хвора людина ходила у масці, також і медичний персонал повинен ходити в масці і дотримуватися, всі маніпуляції виконувати в рукавичках і дотримуватися усіх цих стандартів інфекційного контролю, вимог. І хочу сказати, дуже приємно, що за останні 5 років захворювання на туберкульоз серед медичного працівника у нас не було. Це добре. Ну і ви наголошували, і наші глядачі знають, що один із шляхів передачі інфекції – це повітряно-крапельний і побутовий. Чи небезпечно ходити нам по кав'ярнях, вживати каву чи інші напої із чашок хоча б елегантного вигляду? Чи не переховується там оця злощасна палочка Коха? Що ви нам порадите? Я надіюся, що у кав'ярнях дотримуються цього стандарту інфекційного контролю, тобто дотримуються всіх вимог санепідстанції, як повинні оброблювати і мити оцю посуду неодноразового користування. Але щоб там не було, як там би не було, яка би не була та інтелігентна чашечка, я пропоную пити каву, якщо не впевнені, то краще з одноразової посуди. Зрозуміло. Чи володієте ви ситуацією про колишню біолабораторію, в яку колись мали перенести туберкульозне відділення? Ну, той проєкт про біолабораторію, він поки що у нас немає дальнішого якогось фінансування. Не то, що фінансування, а якось немає дальнішої перспективи. Тому вже переглядалися другі питання, другі варіанти винесення протитуберкульозного відділення стаціонару за межі міста, за межі районної лікарні. Але, на жаль, і в цьому році на цю проблему не виділено коштів. Так, як у районному бюджеті. Так що проблема залишається. Проблема ця залишається і надалі. А яке є технічне і лабораторне оснащення вашого протитуберкульозного диспансеру? Чи вистачає вам техніки, апаратури, медикаментів? Ми маємо загальноклінічну лабораторію, там, де проводяться всі клінічні аналізи хворого. Є бак-лабораторія, де проводиться мікроскопія мокротиння хворих на туберкульоз. І маємо із додаткової апаратури, це спірограф, яким ми вимірюємо, визначаємо стан легенів хворого. Електрокардіограф маємо. Ну, а томограф, якщо при необхідності нам томографія нам часто потрібна, ми проводимо у рентген-кабінеті поліклініки. Уже у другій половині дня, коли вже хворих в поліклініці немає. Тоді ми направляємо туди своїх хворих для проведення томографії. Чи великий контингент до вас приходить в кількості? Скільки от за день ви приймаєте людей? Більше з міста? Із сіл, які села? Приходять загалом і місто, і село. Багато хворих на день лікар приймає 30-35. Один лікар приймає. А на прийомі у нас 2,5 дорослих лікарів-фтизіатрів і один лікар-фтизіопедіатр. Тому хворі йдуть на моніторингові обстеження, хворі йдуть, які вперше виявлені, хворі йдуть іще на консультації до нас. Чи існує в вашій галузі проблема з ромським населенням?
Існує так, як і взагалі в загальнолікувальній мережі існує проблема з ромським населенням. Проблема в тому, що ромське населення – це населення, яке мігрує. В основному чоловічої статі. Мужчини виїжджають надовго за межі області, за межі району, за межі області, і їх дуже важко обстежувати. Коли ми направляємо планово-флюорографічний автобус у ромське, до місця проживання ромського населення, компактного проживання ромського населення Королево під Виноградово, в основному там жінки, чоловіки десь їздять на заробітках. На те, що як вони лікуються, і тут є проблема, що ну так само, як і між населенням українським. Є такі роми, які хочуть лікуватися, ідуть, лікуються і продовжують, і закінчують лікування, а є такі, які відриваються. Тих ми відловлюємо, знову ходимо за ними, але все-таки лікуємо. Ну і, напевно, доцільно буде завершити наш діалог на цю тему, так би мовити, таким позитивним діагнозом, що туберкульоз виліковний. Так, однозначно, як я сказала, якщо людина звертає увагу на своє здоров'я, щороку проходить флюорографічне обстеження, не дає тій туберкульозній палиці в організмі зробити більш велику проблему, виявляється на ранній стадії, тоді туберкульоз абсолютно вилікований. І навіть, як я вже казала у своїй доповіді, що туберкульоз вилікований навіть і той, котрий вже прийшов із розпадом, і відкрита форма туберкульозу. Це в основному треба мати терпіння і терпіння лікуватися. Отже, це була програма «Діалог». В студії ми розмовляли із завідувачем протитуберкульозного диспансеру Світланою Зеленяк. Тема нашої зустрічі була «Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на туберкульоз». До побачення. До побачення.